Київ сьогодні був в оточенні поліції з перекритими дорогами, станціями метро, розлюченими пішоходами і водіями. Безпрецедентні заходи безпеки пов'язані з маршем рівності, який пройшов у столиці. Кілька тисяч людей пройшлися центральними вулицями, та противники зібрання і націоналісти, радикали ще до початку маршу примудрилися зіткнутися з поліцією. І як результат, майже 60 затриманих. На марші рівності в Києві були народні депутати України і євродепутатка Ребекка Хармс. Наталя Жуковська привезла свіжий матеріал з центру Києва. Перекриті дороги, захисний паркан та металеві рамки. Біля оперного театру в центрі Києва збираються прихильники та противники маршу рівності. Ганьба! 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 Щоб висловити свій протест, активісти ночували тут від учора. Кажуть, на ранок усіх розігнала поліція. Під утро нас розігнали, деяких побили, деяких в лікарні весь час. Наші речі неізвісно де. Ми за цінності сім'ї. Поки одні протестують, за парканом збираються прихильники ЛГБТ-спільноти. Серед натовпу, тримаючись за руки, стоять дві дівчини. Себе іменують як Дарин і Ангеліна. Не приховують, що лесбіянки. Ви пара, так? Да. Як давно? Буквально дві тижні, але ми дуже друг друга любимо. Ми прийшли захистити права людей. Неподалік чекає початку маршу Нікіта. Те, що він гей, зізнається одразу. Каже, має друга, але сьогодні прийшов без нього. Відстоювати права таких, як він. Немає рівноправ'я, розумієте? Я не можу сім'ю побудувати, всиновити дитину, наприклад, я не можу. Ну і багато таких дрібничок, навіть елементарно я не можу за руку йти триматися зі своїм хлопцем по вулиці. Рівно о 10-й колона з понад кількох тисяч учасників вирушає до площі Льва Толстого. Дехто за маршем рівних споглядає зі своїх квартир, як оця бабуся. Вона вітала учасників з власного балкону. За півгодини учасники доходять до фінальної точки зібрання – площа Льва Толстого. Тут пісні та веселощі продовжуються. А як вас зовут? Маша Ханська. Маша розповідає, у житті працює лікарем-токсикологом і жаліється, що часто суспільство таких, як вона, сприймає негативно. Чому я зі своїм партнером не можу йти по вулиці, триматися за руки і цілуватися? Якщо гетеросексуальним людям дозволено, чому я маю терпіти, як вони цілуються, а якщо я цілуюся, вони не хочуть цього терпіти? Це справедливо. Підтримати учасників маршу прийшли чимало людей із традиційною орієнтацією. Про все потрібно розповідати, що кохання, воно без меж. Хочемо підтримати рівні права, ми вважаємо, що треба захистити права будь-яких меншин. Близько 11-ї акція завершилася. Частину представників ЛГБТ-спільноти розвезли автобусами, інші поїхали на метро. У поліції звітують, у марші рівності взяло участь понад 3 тисячі людей. Затриманих та постраждалих під час самого маршу не було. Наталія Жуковська, Ілля Кондратенко, Факти ICTV.